Унікальне відео зняли нещодавно з дрону в Аргентині. На ньому видно, як морський велетень обережно підштовхує крихітне суденце і з цікавістю спостерігає, як воно пливе. Біля узбережжя аргентинської частини Патагонії зараз триває сезонна міграція південних китів, і тварини доволі часто підходять до узбережжя. Але те, що веселий кіт іще й вирішив погратися з байдаркою, якою правила жінка, не типовий випадок, кажуть експерти, які стежать за міграцією. Цього року через місце, де сталася пригода, вже пройшли понад 1500 китів.